стеля посипалася, і вікно повністю було вибите, зараз його забили, попадало дзеркало, ну і штукатурка сама також тут все попадало. Цю студію Тетяна орендувала на початку вересня, облаштовувала робоче місце та готувалась до відкриття. Тут мала робити перманентний макіяж і татуювання. Та вихідними росіяни вдарили по підприємству поряд. Уламки ракети та вибухова хвиля пошкодили десятки будівель навколо. Вже вдруге окупанти забрали в Тетяну роботу до салону в Маріуполі, де вона працювала. Також навідався «Руський мір». Там студія не тільки розбита, але й розкрадена. Ну, винесли все, навіть лампочки повикручували з дзеркал. Студія там на першому поверсі знаходилася, а з другого по п'ятий повністю згорівши. В б'юті-індустрії Таня вже кілька років. У Маріуполі закінчувала курси та будувала кар'єру. Війна настигла її в Харкові, куди дівчина їздила по роботі. Там від бомбардувань ховалась у підвалах, доки рашисти безжально нищили її рідне місто. Повернутися додому Тетяна так і не змогла. Починати життя з нуля вирішила у Дніпрі. Мені написала колега, я з нею не була знайома. Вона написала, що ти можеш прийти до мене, брати мої матеріали, безкоштовно працювати, ну тільки приводь своїх клієнтів і все. Так я місяць у неї працювала. І потім вже сказала, що давай я буду платити гроші, я назбирала вже гроші на свої матеріали. За кілька місяців Тетяна наважилась відкрити власну студію. Сподівалась, що в Дніпрі російські снаряди її не настигнуть, та дівчина не здається. У тому ж офісі знайшла інше приміщення, яке вже облаштовує. Уговтатися від стресу їй допомагає пухнаста помічниця Марі. Марі, бо на честь міста Марії. Маріуполь – це місто Марії. Ми так її назвали. Вона наш антистрес, бо весь цей час поруч і якось з нею легше. Купівля собаки, як і відкриття студії, каже Тетяна, були ризиковими рішеннями та після пережитого не відкладає життя на потім. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.